Здивовані, а всі виходять на ганок. Жодного подиху вітру, а листя таки тріпоче. І цієї миті раптом крик. Чоловік недужий збігає сходами нагору і бачить, що його молода дружина, схопившись на ліжку, вказує пальцем на дерево і падає мертвою. Каштан ураз перестав хитатися. Що вона побачила? З божевільні втік один причинний. Може, це він, заховавшись між густого пагілля, скорчив їй гримасу? Це він, запевне він, оскільки нема жодного іншого слушного пояснення. І все-таки, чому ніхто не бачив, як він вилазив чи злазив? Чому не завалували собаки? Чому через 6 годин його затримали за 100 кілометрів від маєтку? Питання залишилися без відповіді. Оповідач із нового рядка недбало робить висновок. Якщо вірити мешканцям села, то каштановим гіллям потрясала смерть. Я відкинув газету, затупотів ногами і закричав, що є сили. «Ні, ні!» Серце в мене так заколотало, що трохи не вискочило з грудей. Я пригадав, як одного разу в лімоському поїзді, гортаючи альманах Ашетта, я надибав на одну гравюру, від котрої волосся в мене стало дибки. Набережна в місячному сяєві, довга горбкувата клешня виповзає з води, хапає п'яного і затягує його на дно водойоми. Малюнок ілюстрував текст, який я жадібно прочитав і який завершувався приблизно такими словами. Невже це галюцинація алкоголіка? А може, то розверзлося пекло? Я почав боятися води, крабів, дерев, а надто книг. Я прокляв катів, котрі заселяли свої оповідання всілякими жахіттями. Та все ж я їх наслідував. Потрібна була, звичайно, відповідна нагода. Скажімо, присмерк. Морок затоплював їдальню, я підсовував свого столика до вікна, в мені прокидався страх. У покірності моїх героїв, неодмінно шляхетних, невизнаних і реабілітованих, виявлялася їхня хисткість. Тоді приходило це – щось запаморочливе, невидиме обворожувало мене. Щоб його побачити, потрібно було його описати. Завершивши похапцем чергову пригоду, я переносив своїх персонажів за 3-9 земель, здебільшого в морські земні глибини, і поспішав наразити їх на нові небезпеки. Водолази чи геологи-любителі, вони натрапляли на сліди істоти, переслідували її і зненацька стикалися з нею віч у віч. Те, що поставало тоді з-під мого пера, спрут з вогненними очима, рак тон на 20, павук-велетень, що вміє говорити. Це був я сам, потвора, яка жила в дитячій уяві. Це була нудьга мого життя, страх смерті, мій несмак і моя розбещеність. Проте я себе не впізнавав. Коли тільки-но народжене мерзотне створіння накидалося на мене, на моїх відважних спелеологів, я боявся за їхнє життя. Серце моє паленіло, рука рухалася машинально, фіксуючи слова. Здавалось, я їх читаю, а не пишу. Дуже часто на цьому все й завершувалось. Я не віддавав людей почварі на поталу, але більше їм і не допомагав. А, власне кажучи, з мене було досить, що я їх зіштовхнув. Я вставав і йшов на кухню чи в бібліотеку. Другого дня, пропустивши 1-2 сторінки, я наражав своїх героїв на нові небезпеки. Дивні романи завжди без початку, без кінця, і знову розпочаті, або ж, якщо хочете, продовжені під різними назвами, мішанина страшних казок
і героїчних бувальщин, фантастичних пригод і словникових статей. Я їх не зберіг і подеколи шкодую за ними. Якби я здогадався їх приберегти, вони б відверто повідали про все моє дитинство. Я починав пізнавати себе. Я був майже ніщо, що найбільше, активність без змісту. Але й цього було більше, ніж досить. Я вже уникав лицедійства. Я ще не працював, але вже й не грав. Брехун знаходив свою істину, вигадуючи власні побрехеньки. Мене породило моє писання. До нього була лише гра дзеркал. Написавши свій перший роман, я зрозумів, що дитя проникло в дзеркальний палац. Пишучи «Я існував», я вислизав від дорослих. Але я існував лише для того, щоб писати. І коли я вимовляв «Я», це означало «Я, що пише». У будь-якому разі я спізнавав радість. Публічне дитя я призначав собі приватні побачення. Довго так тривати не могло. Якби я залишився у підпіллі, то зберіг би свою щирість. Але мене звідтіля видобули. Я досяг того віку, коли від буржуазної дитини годиться чекати перших ознак її покликання. Нас уже давно сповістили, що мої брати в перших, швейцари із Гріньї, будуть інженерами, як і їхній батько. Не можна було гаяти жодної хвилини. Пані Пікар захотіла першою виявити знак, що я носив на чолі. «Цей малюк писатиме», – переконливо заявила вона. Роздратована Луїза ніяково всміхнулася. Бланш Пікар повернулася до неї і суворо повторила. «Він писатиме! Він народжений, щоб писати!» Мати знала, що Шарль мене до цього не заохочує. Вона злякалася ускладнень і уважно оглянула мене під сліпими очима. «Ви справді так думаєте, Бланш?» Але ввечері, коли я стрибав на ліжку в нічній сорочці, вона міцно обняла мене за плечі і, посміхаючись, сказала: «Моя малеча писатиме». Діда повідомили про це з великими засторогами, боялися вибуху. Він спромігся лише заперечливо похитати головою. Але вже наступного четверга я почув, як він звірявся панові Сімонно, що ніхто на схилі життя не може без зворушення споглядати народження нового таланту. Він і далі нехтував мою мазанину, але коли його учні-німці приходили до нас на обід, клав мені на голову руку і виголошував, виразно вимовляючи кожен склад, не бажаючи втратити нагоди познайомити їх ще з одним французьким виразом, відповідно до свого методу прямого навчання. Він має кебету до літератури. Проте сам дід не вірив жодному своєму слову. Але що з того? Зло стало фактом. Рішуче відмовивши мені, він ризикував ускладнити наші стосунки. Я міг би наполягати на своєму. Карл оголосив про моє покликання, щоб, скориставшись нагодою, відвернути мене від нього. Дід аж ніяк не був циніком, але він старів, а власні захоплення втомлювали його. Я був певен, що в глибинах його роздумів, у тій холодній пустелі, яку він дедалі рідше відвідував, є точні і відверті думки про мене, про родину, про нього самого. Одного разу, коли я читав, умостившись біля його ніг, серед безконечного заціпенілого мовчання, яке звалилося на нас, дідові сяйнула думка, яка примусила його навіть забути про мою присутність. Він з докором глянув на мою матір. «А що, коли йому заманеться заробляти собі на прожиток пером?» Дід цінував Верлена, навіть придбав збірку його вибраних віршів.
але при цьому запевняв, що бачив поета 1894 року п'яним як свиня в шинку на вулиці Сен-Жак. Ця зустріч укріпила в ньому зневагу до професійних письменників. Сміховинних чародіїв, котрі спочатку обіцяють за Луїдор дістати місяці з неба, а закінчують тим, що за 100 су показують власне гузно. На материному обличчі промайнула тінь страху, але вона промовчала. Мати знала, що Шарль будує щодо мене інші плани. У переважній більшості ліцеїв кафедри німецької мови посідали ельзасці, які прибрали французьке підданство. Це була своєрідна винагорода за їхній патріотизм. Вони страждали і переривалися між двома народами, між двома мовами, відчуваючи свою нищість через брак систематичної освіти, прогалини в культурі. Вони ще скаржилися, що колеги до них ставляться вороже і не пускають їх до своєї викладацької громади. «Я буду їхнім месником, я помщуся за діда. А внук ельзасця, я водночас був французом із Франції. Карл прилучить мене до здобутків людських знань. Я вийду на битий шлях. У моїй особі страдник Ельзас вступить до педагогічного інституту, блискуче витримає кандидатські іспити і стане князем світу сього, викладачем літератури. Якось увечері дід заявив, що хоче побалакати зі мною, як муж з мужем. Жінки вийшли, він усадовив мене на коліна і повів серйозну розмову. Я писатиму, це вже вирішено. Я його досить добре знаю. І мені нема чого побоюватися, що він стане на заваді здійсненню моїх бажань. Але слід тверезо дивитися на речі і керуватися здоровим глуздом. Література не годує. Чи відомо мені, що славетні письменники помирали з голоду? І що були такі, котрі продавалися за кусень хліба? Якщо я хочу зберегти свою незалежність, годилося б вибрати ще один фах. Посада вчителя дає дозвілля. Викладацька робота нагадує літературну. Я поєднуватиму одне служіння з іншим. Я заведу знайомства з великими письменниками. Я розкриватиму їхні твори учням і в них же черпатиму своє натхнення. У своїй провінційній усамітненості я розважатимуся, складаючи поеми, перекладаючи білим віршем Горація, публікуватиму в місцевих газетах короткі літературні дописи, а в педагогічному журналі – блискучі есе про методику викладання грецької мови або ж про психологію підлітків. По моїй смерті в шухлядах столу познаходять невидані праці – медитацію про море, одноактну комедію, кілька натхненних і блискучих сторінок про пам'ятники Орільяка. З цього укладуть невеличку книжечку, що побачить світ завдяки турботам моїх давніх учнів. З якогось часу я залишався холодним до дідових захоплень моїми чеснотами. Коли тремтячим від любові голосом він називав мене «даром небесним», я ще прикидався, ніби прислухаюся до нього, але вже вмів його не чути. То чому ж я нашорошив вуха у той день, у ту хвилину, коли він брехав, заздалегідь усе як слід обміркувавши? Чого це я дозволив йому казати те, що цілком суперечило меті, до якої він нібито вів мене? Річ у тім, що в діда змінився голос. Він став сухий, твердий. Я прийняв його за голос того небіжчика, котрий дав мені життя. Шарль був дволикий. Граючи в діда, він мені нагадував такого ж блазня, як і я. І я не шанував його. Але коли він розмовляв із паном Сімонно
або особливу повагу викликав у мене той простягнутий палець. Дід навіть не піклувався тим, щоб випростати його. Напівзігнутий палець описував у повітрі невизначену криву таким чином, що обом служницям залишалося тільки гадати, на що саме він указував. Подеколи баба, доведена до нестями, помилялася і подавала йому узвар замість каравки з водою. Я картав бабу і схилявся перед тими королівськими бажаннями, попередити котрі було важливіше, ніж задовольнити. Якби Шарль вигукнув, заздалегідь розкривши обійми, ось новий Гюго, ось майбутній Шекспір, я був би сьогодні креслярем або викладачем літератури. Але він цього не зробив. Я вперше мав справу з патріархом. Він здавався суворим і таким поважним, що навіть забув, як палко люблять мене. То був Мойсей, що проголошував новий закон, мій закон. Про моє покликання він згадував лише задля того, щоб підкреслити пов'язаний з ним клопіт. Я дійшов впевненості, що справа вирішена. Якби він напророчив, що я зрошуватиму папір своїми слізьми чи битимусь, як риба об лід, це могло б настрашити мою буржуазну поміркованість. Він запевнив мене у моєму покликанні, давши зрозуміти, що розкоші безладного життя не для мене. Щоб вести розмови про Орільяка чи педагогіку, нема жодної потреби ні в лихоманці, ні, на жаль, у сум'ятті. Безсмертні ридання ХХ століття будуть вивержені іншими. Я змирився не бути мені ніколи ні бурею, ні блискавкою в літературі. Я сяятиму в ній домашніми чеснотами, своєю люб'язністю і старанністю. Професія письменника постала переді мною як робота дорослої людини. Така ж украй серйозна, як і нікчемна, і зрештою нецікава. Отже, в мені не залишилося жодних сумнівів. Вона судилася саме мені. Я подумав, тільки й того, і я обдарований. Як і всі пусті мрійники, я переплутав розчарування з істиною. Карл вивернув мене, наче торбу. Я гадав, що пишу лише для того, аби закріплювати свої мрії. А якщо вірити йому, то я мріяв тільки про те, аби повправлятися пером. Мої тривоги, мої уявні палкі почуття були лише лукавством мого таланту, який мав за мету пробудити в мені бажання щодня сідати за парту і постачати мені теми оповідань, котрі б відповідали моєму вікові, очікуючи, доки досвід і зрілість почнуть мені диктувати справжні шедеври. Всі мої палкі мрії зазнали краху. «Запам'ятай», – застерігав дід, – «мати очі – це ще не все. Треба вміти бачити». «Ти знаєш, що робив Флобер, коли Мопасан був малий? Він саджав його перед деревом і давав 2 години на опис. Я теж учився бачити. Приречений оспівувати пам'ятники Орільяка, я з сумом роздивлявся інші монументи. Бювар, піаніно, годинник. Хто зна, може і вони війдуть у безсмертя завдяки моїм майбутнім творам. Я спостерігав. То була безутішна і оманлива гра. Я мусив ставати перед оксамитовим фотелем і зачудовано розглядати його. Що про нього скажеш? Ну, наприклад, що він обтягнений зеленою ворсистою тканиною. Має 2 билиць, 4 ніжки, спинку з 2 дерев'яними шишечками зверху.
Наразі все. Але я повернусь до нього, згодом я роздивлюся його краще і зрештою знатиму, як свої 5 пальців. Потім опишу його, і читачі скажуть: «Ото спостережливість, як схоплено, до чого схоже, просто як у житті». Моє справжнє перо описуватиме справжні речі справжніми словами. І нехай чорти мене вхоплять, якщо я сам не стану також справжнім. Що ж, затямлю раз і назавжди, що відповісти контролерам, коли вони попросять у мене квиток. Ніде, правди, діти, я цінував своє щастя. Лише прикро, що я не отримував від нього жодної насолоди. Я був зарахований до штату. Наді мною зласкавилися і розкрили моє майбутнє. Я запевняв, що ним зачарований, але нишком гидував ним. Чому домагався я цієї писарської ноші? Часті зустрічі з великими людьми впевнили мене в думці, мовляв, не можна бути письменником, не ставши знаменитим. Та коли я зіставляв славу, що мала випасти на мою долю, з кількома невеличкими опусами, які б залишилися після мене, то відчував тут якесь ошуканство. Чи міг я повірити, що мої внуки справді читатимуть мене і захоплюватимуться цими нікчемними творами, сюжет яких заздалегідь наганяв на мене нудьгу? Інколи я втішався думкою, що від забуття мене порятує мій стиль. Та загадкова чеснота, яку дід заперечував у Стендаля і визнавав у Ренана. Але це слово, нічого не означаючи для мене, не заспокоювало. Головне, треба зректися самого себе. За 2 місяці до цього я був забіякою, силачем, тепер по всьому. Від мене вимагали зробити вибір між Корнелем і Пардар'яном. Я відкинув Пардар'яна, свою найбільшу любов. Скорившись, я вибрав Корнеля. Я бачив, як у Люксембурзькому саду бігають і б'ються справжні герої. Вражений їхньою красою, я зрозумів, що належу до іншої раси. Треба про це розголосити, вкласти шпагу у піхви, знову зробитися посередньою істотою, відновити стосунки з великими письменниками, з тими недоносками, котрих я не боявся. В дитинстві вони були рахітичні. Принаймні в цьому я схожий на них. Вони повиростали хирлявими, мучились від нежиттю. В цьому я скидатимуся на них. Один дворянин наказав відшмагати Вольтера. Мене теж не у мене така доля. І, можливо, якийсь капітан, старий забіяка з міського саду, зжене на мені свою злість. Я повірив у власну обдарованість через упокорення долі. А в кабінеті Шарля Швейцера серед розшарпаних, розшитих, розрізнених книг талант був геть знецінений. Так, за старого режиму чимало молодших синів, котрим із народження судилось іти в духовенство, ладні були закласти чортові душу, аби лишень покомандувати батальйоном. Ще довго зловісна розкіш слави уявлялася мені у вигляді однієї картини. Довгий стіл, накритий білим обрусом, каравки з оранжадом, пляшки з ігрістим вином, я тримаю келих, чоловіки у фраках довкола мене, їх близько 15, виголошують тост за моє здоров'я, позаду нас вимальовується курна і пустельна безконечність винайманої зали. Як бачите, я не чекав від життя нічого хорошого. Хіба що воно воскресить для мене згодом щорічне свято Інституту живих мов. Таким чином викувалася моя доля в будинку номер 1 по вулиці Легов
у помешканні на 6-му поверсі. Під Гете і Шиллером, над Мольєром, Расіном, Лафонтеном, обіч Генріха Гайне, Віктора Гюго, під час сотні разів повторюваних бесід. Ми з Карлом виганяли звідти жінок, міцно обнімалися і пошепки вели ці діалоги глухих, кожне слово яких закарбовувалося в мені. Легенькими, але точними мазками Шарль переконував мене в тому, що я не геній. Я і справді ним не був, і знав це, начхати мені на геніальність. Далекий, відсутній героїзм був єдиним предметом моєї пристрасті, яскравим полум'ям зболеної душі. Внутрішнє убоство і відчуття власної нікчемності заважало мені назавжди відмовитися від нього. Я більше не наважувався втішати себе мріями про майбутні подвиги, але в глибині душі я був переляканий. Або підсунули не ту дитину, або помилилися з покликанням. Геть затюканий, я, щоб не перечити Карлові, погодився на долю другорядного письменника. Одне слово, він мене швиргонув у літературу, оскільки надто переймався тим, аби мене від неї відвернути. Ще й понині, у хвилини кепського настрою, мене гризе думка, чи не намарне я згайнував стільки днів і ночей, списав купи паперу, а викинув на ринок гори нікому не потрібних книг з єдиною і безглуздою надією догодити дідові. Було б вельми куметно, якби через 50 з гаком років раптом виявилося, що задля вволення примх давно вже померлого старого я вплутався у справу, котру б він неодмінно осудив. Насправді ж, я схожий на Савана, котрий, вилікувавшись від кохання, зітхав. Подумати тільки, що я змарнував собі життя через жінку, яка була мені не до вподоби. Деколи я потайки роблюся хамом. Цього вимагає елементарна гігієна. Так ось, хам завжди має рацію, але до певної межі. Щоправда, то правда, я не маю письменницького хисту. Мені це не раз давали зрозуміти, мене обзивали зубрилом. Так, я не миє, мої книги тхнуть потом і працею, визнаю. Нашим аристократам є від чого вернути носа. Я часто їх творив усупереч власній волі, а значить, усупереч усім. А в такій напрузі розуму аж це кінець кінцем призвело до гіпертонії. Мої заповіді вшиті мені під шкіру. Якщо я хоч один день не пишу, рубці печуть. Якщо пишу надто легко, також печуть. Ця груба потреба дошкуляє мені нині своєю примітивною силою. Вона нагадує тих допотопних і поважних крабів, котрих море викидає на пляжі Лонг-Айленда. Як і вони, ця потреба є пережитком минулих епох. Довгий час я заздрив швейцарам із вулиці Ласепед. Літо і вечір виганяли їх на вулицю. Сидячи верхи на стільцях, вони мружили невинні очі, не маючи повноважень дивитися. Тільки ж річ у тім, що за винятком кількох стариганів, котрі вмочають перо в одеколон, і нікчемних чепорунів, котрі пишуть, що в голову зайде, тут у літературі кожен сам собі пан. Така природа слова, розмовляєш своєю мовою, пишеш чужою. Звідси я виснував, що всі ми в нашому ремеслі рівні, а всі каторжники, а всі тавровані. А втім, читач певно вже зрозумів, що мені осоружне власне дитинство і все пов'язане з ним. Та невже б я дослухався до дідового голосу, до того механічного голосу, який зненацька зривав мене на ноги і підводив до столу,
Якби то не був мій власний голос, якби між 8 і 10 роками, сумирно підкорившись владному наказові, я заледве не здався. У Христові, що Карл визнавав за мною, згнітивши серце, бо вважав небезпечним заперечувати його цілком, я бачив по суті лише якусь прикру випадковість, котра не могла виправдати іншу випадковість – мене самого. У матері був чудовий голос, тому вона співала, але мандрувала теж без білета. Я маю кабету до літератури, тож писатиму, розроблятиму цю золотоносну жилу все своє життя. Ось так. Але тоді мистецтво втрачає, скажімо, для мене, свою священну владу. Я залишуся нетягою, трохи ліпше забезпеченим, ото й усе. Для того, щоб я відчув себе необхідним, хтось мусить замовити за мене слово. Певний час рідні тримали мене в цьому примарному світі. Вони не переставали повторювати, що я небесний дар, котрого всі ледве дочекалися, що я вкрай необхідний дідові і матері. Я в це більше не вірив, але зберіг почуття, що ти лише тоді не зайвий, коли прийшов на світ Божий, а власне задля того, щоб виправдати чиєсь сподівання. А в ті дні я був такий гордий і такий самотній, що волів або відчути себе потрібним усьому людству, або померти. Я більше не писав. Декларації пані Пікар надали моїм розмовам із самим собою такого значення, що я не наважувався знову взятися за перо. Коли мені захотілося продовжити роман і порятувати принаймні молоду пару, яку я залишив без харчу і колоніальних шоломів у самому осередді Сахари, я пізнав жахіття безсилля. Ледве я сідав, як у голові притьмом мерхло. Я, кусаючи нігті, корчив гримаси. Я втратив невинність. Я вставав, сновигав по квартирі, горів бажанням підпалити її. На жаль, справа так і не дійшла до вогню. Слухняний за традицією, за духом, за звичкою, я збунтувався перегодом лише тому, що довів свою покірливість до краю. Мені купили зошит для домашніх робіт у чорному коленкорі з червоним обрізом. Зовні він нічим не різнився від зошита для романів. Варто було мені глянути на них, як мої шкільні завдання і мої особисті обов'язки зливалися. Я ототожнював письменника з учнем, учня з майбутнім викладачем. Мені було байдуже – писати чи викладати граматику. Моє усуспільнене перо випало мені з рук. Кілька місяців я за нього не брався. Дід лише посміхався собі в бороду, спостерігаючи, як я в кепському гуморі тиняюся його кабінетом. Він, запевне, вважав, що його політика принесла перші плоди. Вона провалилася, оскільки мене тягнуло до героїчного епосу. Моя шпага переломана, мене зрівняно з простолюдом, і тепер я часто бачив уночі той самий тоскний сон. Я в Люксембурзькому саду, неподалік басейну, напроти сенату. Я мушу захистити від невідомих напасників маленьку білявку, яка схожа на ВВ, померлу рік тому. Дівча спокійне і довірливе, звело на мене серйозні очі. Часто в руках вона тримала серсо. А мені страшно,
Я боюся, що її викрадуть невидимі вороги. Як я її кохав, і яким розпачливим коханням. Я кохаю її і понині. Я її шукав, втрачав, знову находив, тримав у своїх обіймах, знову втрачав. Це була ціла епопея. У 8 років, саме тоді, коли я змирився, в мені вибухнуло шаленство. Щоб урятувати цю маленьку небіжчицю, я наважився на просту й божевільну операцію, що перевернула все моє життя. Я передав письменникові священні повноваження героя. Почалося з одного відкриття, чи скорше спогаду. Ще за 2 роки до цього я мав якесь передчуття. Великі письменники подібні до мандрівних лицарів у тому, що ті й ті заслуговують на палкі вияви вдячності. Щодо Пардар'яна, то доказів більше, ніж досить. Сльози вдячних сиріт поборознили йому тильні боки долонь. Але якщо вірити великому словникові Ля-Русса і некрологам, які я читав у газетах, письменники теж обранці долі. Варто письменникові досить довго прожити, як він неодмінно отримував листа від незнайомця, котрий висловлював йому подяку. З цієї хвилини подяки не припинялися, купами громадились на його столі, захаращували його помешкання. Чужинці перетинали моря, щоб поклонитися йому. Співвітчизники по його смерті збирали пожертви для спорудження пам'ятника. А в рідному місті, а подеколи і в столиці країни, його іменем називали вулиці. Власне, ці слова вдячності мене не цікавили. Вони надто мені нагадували наше сімейне комедіанство. Та все ж, одна гравюра мене просто приголомшила. Знаменитий романіст Лікенс за кілька годин має прибути до Нью-Йорка. Вдалині уже манячить корабель з письменником на борту. Натовп збився на набережній, роти роззявлені, тисячі капелюхів злітають над головами. Така тиснява, що діти задихаються, але все-таки натовп самотній. Він – сирота, вдівець, покинутий, і все через те, що відсутня людина, на яку він чекає. Я шепотів, тут когось не вистачає, Дікенса. І на очі навернулися сльози. Однак я відкидав ці ефекти, хотів докопатися до їхніх причин. Якщо письменників так нестримно і гучно вітають, значить, сказав я подумки, вони наражаються на нечувані небезпеки і надають людству неоціненних послуг. Лише раз у житті я був свідком схожого вибуху шаленства. Капелюхи летіли в повітря, чоловіки і жінки вигукували «Браво! Слава!» То було 14 липня. Марширували алжирські стрільці. Цей спогад переконав мене остаточно. Незважаючи на фізичні вади, манірність, деяку очевидну жіночність, мої побратими по Перу були схожі на вояків. Вони ризикували своїм життям у таємних боях, як партизани. І натовп аплодував насамперед їхній вояцькій відвазі, а не талантові. «Отже, це правда», – сказав я собі. «Вони потрібні. На них чекають у Парижі, Нью-Йорку, Москві. Одні чекають зі страхом, інші з захопленням. Чекають задовго до того, як вони опублікують свою першу книжку, як почнуть писати, і навіть задовго до того, як з'являться на світ Божий. Але тоді, хто ж я? Я, що маю місію писати? А вже ж на мене теж чекають. Я перелицював Корнеля на Пардар'яна. Він залишився кривоногим, з вутлими грудьми, з пісним обличчям,
але я його позбавив скупості і корисливості. Я зумисне переплутав літературне мистецтво з великодушністю. Після цього мені було за виграшки самому перекинутися на Корнеля і наділити себе мандатом покровителя роду людського. Моя нова брехня готувала мені утішне майбутнє. Наразі я був у виграші. Недоречно з'явившись на світ, я доклав усіх зусиль, щоб народитися знову. Тисячократні молитви зневаженої цноти викликали мене до життя. Спочатку це було задля сміху. Удаваний лицар, я почав здійснювати подвиги, аж доки мені врешті остогидло таке прикидання. Так, я знову здобув собі право марити, але тепер мої мрії справджувалися. Адже покликання було реальністю, і я не міг більше сумніватися в цьому, оскільки сам верховний жрець дав за руку. Вигадане дитя, я ставав справжнім паладином, подвигами якого будуть справжні книги. Я покликаний. Моїх творів уже чекають, хоча перша книжка, незважаючи на всі мої старання, з'явиться не раніше 1935 року. Десь близько 1930 року люди почнуть виявляти своє нетерпіння, говоритимуть між собою. Він змушує на себе чекати. Ось уже 25 років, як його годуємо, а в нього й за вухом не свербить. Невже помремо, так і не прочитавши його творінь? Я відповідав їм своїм голосом 1913 року. «Оближте мене, дайте змогу працювати». Але я був люб'язний, бачив, що вони, Бог знає чому, потребували моєї допомоги. І що ця потреба породила мене єдиного, хто міг її вдовольнити. Я дослухався, прагнучи в глибині свого єства похопити це загальне очікування. Моє життєдайне джерело і зміст мого буття. Подеколи здавалося, ще мить, і я досягнув успіху, але тут же отримував облизня. Та кат його бери, я вдовольнявся цими оманливими сполохами. Заспокоївшись, я озирався довкола. Може, десь мене вже бракує? Але ні, було ще зарані. Прекрасний предмет жадання, я ще не усвідомивши цієї своєї ролі, радісно погоджувався зберігати деякий час інкогніто. Бувало, баба забирала мене з собою в бібліотеку, і я розважався, спостерігаючи за довготелесими, замисленими і чимось невдоволеними дамами, котрі снували від полиці до полиці в пошуках автора, який би їх наситив. Але їм не до снаги було знайти його, оскільки це був я, хлопчак, який плутався в них під ногами, на якого вони не звертали ніякісінької уваги. Я лукаво посміхався і розчулювався до сліз. За своє коротке життя я понавигадував собі чимало уподобань ролей, котрі одразу ж танули як дим. Тепер у мені пробурили свердловину, і бур натрапив на скелю. Я був письменником, як Шарль Швейцер, дідом від народження й до віку. А втім, інколи траплялося, що крізь це завзяття – пробувалося хвилювання. Я навіть не міг помислити, що талант, грантом якого для мене слугував Карл, є випадковістю. Я умудрився перетворити його на певний мандат, але за браком заохочень і справжніх вимог ніяк не міг забути, що повноважень я надав собі сам. Я був паростком правічного світу, і в ту мить, коли я виокремився з природи, щоб стати нарешті самим собою, тим другим, котрим я намагався бути в очах інших. Я заглянув в обличчя своєї долі і впізнав її. Переді мною постала лише моя власна свобода, піднята моїми зусиллями до рангу якоїсь чужої мені сили. Одне слово, мені не вдалося ані ошукати себе, ані зняти з власних очей полуду.
Я вагався. Мої сумніви знову воскресили давню проблему. Як поєднати вірнопідданість Мішеля Строгова із шляхетністю Пардар'яна? Коли я бував лицарем, то ніколи не корився наказом короля. Чи мусив я погодитися стати письменником з чиєїсь принуки? Проте сумніви посідали мене недовго. Я був жертвою двох супротивних містик, але чудово пристосувався до їхніх суперечностей. Мене навіть удовольняло, що я водночас небесний дар і плід власних творінь. У хвилини доброго гумору я був живодайним джерелом, я самотужки добув себе з небуття, щоб дати людям книги, котрих вони чекали. Слухняне дитя, я окоритимуся до кінця своїх днів, але тільки самому собі. В години зневіри, коли мене нудило від нікчемності власної свободи, я втішав себе, спираючись на своє призначення. Я волав до роду людського і покладав на нього відповідальність за своє життя. Адже я тільки продукт колективної потреби. Найчастіше я досягав душевного спокою, лише не відмовляючись цілком ні від свободи, яка надихає, ні від необхідності, що виправдовує. Пардар'ян і Строгов могли чудово уживатися. Небезпека крилася в іншому. Мені довелося стати свідком неприємної очної ставки, яка змусила мене вжити пересторог. Велику частку відповідальності за це несе Зевако, котрому я цілком довіряв. Він хотів мене збентежити чи застерегти. Хай там що, але одного чудового дня в Мадриді, в якомусь заїзді, коли я не зводив очей з Пардар'яна, що заслужено відпочивав за кухлем вина, цей автор звернув мою увагу на іншого відвідувача, і то був не хто інший, як Сервантес. Вони знайомляться, засвідчуючи взаємну повагу, і далі прошкують разом, захоплені однією метою – захищати доброчесність. Ба гірше, Сервантес, не тямлячись від щастя, признається своєму новому другові, що хоче написати книгу. Досі постать головного героя була якоюсь розмитою, але тепер, хвалити Бога, з'явився Пардар'ян, котрий стане йому за модель. Я обурився до краю і заледве не закинув книжку. Яка нетактовність! Я був письменником-лицарем, мене розітнули навпіл, кожна частина стала самостійною людиною. Вони зустрілись і засперечалися. Пардар'ян не дурень, але ж не він написав Дон Кіхота. Сервантес відважно бився, проте важко було розраховувати на те, що він один змусить утікати 20 рейтерів. Їхня дружба ще більше підкреслювала обмеженість кожного. Перший думав: писака трішки хирлявий, але хоробрості йому не позичати. А другий: дідько б його вхопив. Як для рубаки, цей хлопець непогано крутить мізками. До того ж мені було не до шмиги, що мій герой послужив моделлю для лицаря сумного образу. В добу кіно мені подарували адаптованого Дон Кіхота. Я не спромігся прочитати і 50 сторінок. Мої геройства виставлялися всьому світові на посміховисько. А тепер і сам Зевако. Кому ж вірити? По правді, я був блудницею, солдатською хвойдою. Моє серце, моє підле серце віддавало перевагу авантюристові перед інтелігентом. Я соромився бути лише Сервантесом. Щоб зрадити самого себе, я встановив терор у своїй голові і в своєму лексиконі. Прогнав слово героїзм і його похідні. Відігнав усіх мандрівних лицарів, силуючи себе думати про письменників, про небезпеки, які на них чигають.
про їхнє гостре перо, яким проштрикують бандюг. Я далі читав Пардальяна і Фаусту, знедолених, легенду віків, лив сльози над Жаном Вальжаном, над Евіранднусом. Але, закривши книжку, стирав їхні імена з пам'яті і починав перекличку свого справжнього полку. Сільвіо Пеліко – засуджено до віку. Андре Шеньє – гільйотиновано. Етьєн Доле – спалено живцем. Байрон загинув за Грецію. Я з холодною одержимістю присвятив себе перетворенню власного покликання, збагативши його своїми давніми мріями. Я не відступав ні перед чим. Вивертав ідеї на виворіт, спотворював зміст слів, відгороджувався від світу, побоюючись небажаних зустрічей і порівнянь. А вакаційний спокій моєї душі поступився місцем постійній і тотальній мобілізації. Я запровадив військову диктатуру. Мої сумніви катували мене й далі, але в іншій формі. Я шліфую свій талант. Що може бути кращого? Але задля чого? Я потрібен людям. Навіщо? Я мав нещастя задуматися над своєю роллю і призначенням. Я запитав, кінець кінцем, про що мова? І раптом зрозумів, що все втрачено. Мови немає ні про що. Не той герой, кому хочеться. Хоробрості і дару замало, потрібні ще гідри і дракони. Я їх ніде не бачив. Вольтер і Руссо добряче навоювалися на своєму віку, але в ті часи ще були тирани. Гюго з Гергні вергав громи в Баденге. Наполеона III, ненавидіти якого навчив мене дід. Але я не вважаю великою заслугою розпотякувати про свою ненависть до імператора, що помер 40 років тому. Про сучасну історію Шарль відмовчувався. Цей Дрейфусар ніколи не розповідав мені про Дрейфуса. А шкода, з яким піднесенням зіграв би я роль Золя. Під озвірілі вигуки натовпу я виходжу з суду, повертаюся на приступці повозу, розправляюся з найскаженішими. А втім, ні-ні, я знаходжу грізні слова, котрі змушують їх відступитися. І я, звичайно ж, відмовляюся втікати до Англії. Мені, невизнаному, покинутому, яка насолода знову стати Грізельдою, блукати Парижем, не сумніваючись ні на хвилину, що на мене чекає пантеон. Баба щодня отримувала «Лематен», і якщо не помиляюся, «Л'Ексельсіор». Я дізнався про існування злочинного світу, до якого відчував огиду, як і всі порядні люди. Але від цієї звіроти в людській подобі толку для мене було мало. Безстрашний пан Лепін сам їх приборкував. Подеколи робітники скаржилися на свою долю, мовляв, пішли прахом цілі статки. Але я про це ні сном, ні духом не відав і досі не знаю, що про це думав дід. Він пунктуально виконував обов'язок виборця, виходив із кабінки помолоділий, трохи красуючись, і коли наші жінки підсміювалися над ним, «Ти признайся нарешті, за кого ти голосуєш?» Він сухо відповідав, «Це чоловіча справа». Однак після обрання нового президента республіки у хвилини відвертості він давав нам навздогад, що не схвалює кандидатуру ПАМа. «Тютюновий гендлер», – вигукував він роздратовано. Цей дрібнобуржуазний інтелігент хотів, щоб першим урядовцем Франції був його рівня – інтелігентний дрібний буржуа – Пуанкаре. Мати запевняє мене тепер, що він голосував за радикалів і що вона про те знає достеменно. Це мене не здивувало,
Він вибрав партію рядовців. До того ж радикали вже доживали свого віку. Тож Шарль міг спокійно голосувати за партію порядку, віддаючи свій голос радикалам. Одне слово. Якщо вірити дідові, справи у французької політики йшли не так уже й кепсько. Це краяло у мені серце. Я озброївся, щоб захищати людство від жахливих небезпек. А всі запевняли мене, що воно спокійно прямує до довершеності. Дід виховав у мені повагу до буржуазної демократії. Задля неї я охоче оголив би перо, але в часи президентства Фальєра селяни мали право на виборчий голос. Чого ще треба? Що робити республіканцеві, коли йому випало щастя жити в республіці? Він байдикує або викладає грецьку мову, а хвилини дозвілля описує пам'ятники Орельяка. Я повернувся до вихідної точки і відчув, що ще дужче задихаюсь у безконфліктному світі, котрий рокує письменника на безробіття. Мене знову виручив Шарль. Не самохід, звичайно. За 2 роки до того, як дід пробудив у мені інтерес до гуманізму, він виклав у мені деякі ідеї, про які більше не прохоплювався жодним словом, побоюючись збурити мій безум. Але ті думки закарбувалися в моїй свідомості. Тепер вони знову нечутно завирували в моїй голові, і щоб порятувати найголовніше, мало-помалу обернули письменника лицаря на письменника-страдника. Я розповідав, як безталанний пастор, покірний волі свого батька, зберіг божественне, щоб улити його в культуру. З цієї амальгами народився Дух Святий, атрибут безконечної субстанції, покровитель літератури і мистецтва, мертвих і живих мов, а також прямого методу навчання. Білий голуб, котрий щедро обдаровував родину швейцарів своїми з'явами, пурхав по неділях над органами, оркестрами, а в будні мощувався на дідовому тім'ї. Давні Карлові балачки, зібрані докупи, уклалися в моїй голові в певну промову. Світ був жертвою зла. Єдине спасіння – зректися самого себе, а всього земного і, усвідомивши всю глибину падіння, віддатися спогляданню незбутних ідей. Досягнути їх без тренування важко, тому ця справа покладена на певну групу фахівців. Служителі культу беруть людство під опіку і обертають свої чесноти на його спасіння. Світські хижаки, великі і малі, мають повне право вбивати один одного або скніти в невігластві без істини в душі, оскільки письменники і художники думають замість них про красу і добро. Щоб вирвати людство з тваринного стану, потрібно задовольнити щонайменше 2 умови. По-перше, зберегти в місцях, що перебувають під охороною, реліквії померлих служителів культу – полотна, статуї. По-друге, мати хоча б одного служителя культу, щоб міг далі вести справу і творити майбутні реліквії. Нікчемна нісенітниця. Я поглинав її, не втямивши до пуття. У 20 років я й далі у неї вірив, і тому я ще довгий час вважав, що витвір мистецтва – явище метафізичне, народженням котрого клопочеться Всесвіт. Я відкопав цю жорстоку релігію і увірував у неї, щоб позолотити нею своє тьмяне покликання. Я вібрав у себе озлоблення і кривди, які зовсім мене не обходили, а тим паче мого діда. Давня жовч Флобера, Гонкурів, Готьє отруїла мене. Їхня абстрактна ненависть до людини була прищеплена мені під машкарою любові і заразила мене новими уявленнями. Я зробився несхитним катаром,
Я змішав літературу з молитвою, перетворив її на людську пожертву. Мої брати, вирішив я, благають, щоб я присвятив своє перо їхньому спасінню. Їхнє жалюгідне буття було приречене на забуття, якби не покровительство святих. Якщо я кожного ранку розплющую очі, якщо, підбігаючи до вікна, бачу, що вулицею простують пані і панове, коли смеркнеться, він знову візьметься за перо, і так буде щовечора, нині, взавтра, аж доки він помре від виснаження. Тоді прийду на зміну я і теж буду утримувати рід людський на краю безодні своїми метафізичними пожертвами, своєю творчістю. Небавом воїн поступився місцем священникові. Трагічний Парсіфаль. Я пропонував самого себе на покаянну жертву. Того дня, коли я відкрив Шантеклера, в моїй душі все сплелося у вузол, і я поклав 30 років свого життя, щоб розплутати той гадючий клубок. Пошматований, закривавлений, побитий півень збирається на силі, щоб охороняти весь пташиний двір. Він заспіває, і яструб утікає геть, а підступний натовп, який нещодавно глузував із співака, кадить йому фіміам. Яструб щез, поет знову вступає до борні. Краса надихає його, подесятеряє сили, він насідає на свого ворога і перемагає. Я плакав. Грізельда, Корнель, Пардальян. Я їх усіх похопив в одному. Я буду Шантеклером. Тепер усе мені видалося простим. Писати означає доточити ще одну перлинку до низки намиста муз. Залишити нащадкам пам'ять про гідне життя. Захистити народ від самого себе і від його ворогів. Урочистою месою здобути для людей благословення небес. Мені було невтямки, що можна писати, аби читали. Пишу для сусідів або ж для Бога. Я вибрав писати для Бога, маючи намір порятувати сусідів. Я волів мати не читачів, а боржників. Зарозумілість роз'їдала мою великодушність. Уже в ту пору, коли я був оборонцем сиріт, я, прагнучи здихатися їх, велів їм ховатися. Коли я став письменником, то не відмовився від своїх звичок. Перш ніж порятувати людство, я зав'язував йому очі і лише тоді розвертався супроти малих, чорних і шпарких рейтерів слів. Коли моя нова сирітка зважиться зірвати пов'язку, то я вже буду ген-ген. Урятований хоробрістю одинця, вона спочатку не заважить на полиці Національної бібліотеки осяйний новенький томик з моїм іменем. Прошу врахувати пом'якшувальні обставини. Їх три. Передусім, крізь ці вигадки ясно прозирає мій сумнів щодо власного права до життя. У цьому безпашпортному людстві, котре очікує на добрий гумор митця, неважко розпізнати дитя, переситившись добробутом, нудиться на своєму сідалі. Я прийняв мерзенний міф про святого, котрий рятує чернь, оскільки черню, зрештою, був я сам. Я проголосив себе патентованим спасителем натовпу, щоб небавом і, як кажуть єзуїти, на додачу забезпечити власне спасіння. Та й було мені тільки 9 років. Син-одинак, позбавлений друзів,
Я навіть уявити собі не міг, що моєму усамітненню колись наступить край. Слід признатися, що письменником я був зовсім невизнаним. Я знову взявся за перо. Мої нові романи, за браком ліпшого, волос у волос були схожі на попередні, але ніхто їх не брав до рук. Навіть я, мені було гидко себе перечитувати. Моє перо бігало так прудко, що я часто відчував біль у зап'ястку. Я ж бурляв на підлогу списані зшитки, потім забував про них, зрештою вони кудись зникали, і тому я нічого не завершував. Чи варто розповідати кінець історії, коли початок утрачено? А втім, якби Карл зволив хоч одним оком глипнути на ті сторінки, він був би для мене не читачем, а верховним суддею, і я побоювався його вироку. Моя творчість, ні до кого не звертаючись, зрештою стала самоціллю. Я писав, щоб писати. І не шкодую про те. Якби мене читали, я прагнув би сподобатися і знову став би вундеркіндом. У підпіллі я почувався справжнім. І нарешті ідеалізм служителя культу ґрунтувався на дитячому реалізмові. Я вже казав, відкривши світ через мову, я довго сприймав слово за світ. Існувати означало володіти затвердженою назвою десь на безконечних скрижалях слова. Писати означало вирізблювати на них нові істоти, або, такою була найнав'язливіша з моїх ілюзій, ловити речі живцем у пастки фраз. Якщо я вправно жонглюватиму словами, об'єкт заплутається в знаках, і я його схоплю. В Люксембурзькому саду мене причарувала розкішна подоба Платана. Я не спостерігав за ним, а навпаки, довірливо чекав натхнення. Замить я вловлював шепіт справжнього листя у простому прикметникові чи інколи в цілому реченні. Я збагатив усесвіт тріпотливим листям. Ніколи я не записував своїх знахідок на папері. Я вважав, що вони накопичуються в моїй пам'яті. Насправді ж я їх забував. Але вони сповнювали мене передчуттям моєї майбутньої ролі. Мені судилося давати назви. Уже багато сторіч неясні білі плями в орільяку настійно вимагали чітких обрисів змісту. Я зроблю з них справжні пам'ятники. Терорист, я зазіхав лише на їхню сутність. Я сотворю її словом. Знавець риторики, я кохався лише в словах. Я воздвигну словесні храми під блакитним оком слова «небо». Я споруджуватиму на віки. Коли я брав до рук книгу, то міг не від скільки розгортати і згортати її. Вона від цього не змінювалася. Торкаючись цієї незнищеної субстанції, тексту, мій нікчемний погляд лише ковзав по поверхні, нічого не зачіплюючи і не зношуючи. Я ж, пасивний, ефемерний, був тільки засліпленою, пронизаною вогнем маяка, мушкою. Я виходив із кабінету, гасив світло, невидиме в пітьмі, книга й далі сяяла для себе самої. Я не ділю свої твори цим текучим шаленством всепроникних променів, а згодом серед румовищ бібліотек вони переживуть людину. Мені сподобалось бути невідомим. Я загорівся бажанням вести далі цю гру, зробити невідомість своєю заслугою. Я заздрив уславленим в'язням, котрі писали в тюрмах при свідці. Вони жертвували собою задля сучасників, але були позбавлені спілкування з ними. Щоправда, поступ моралі унеможливив мої сподівання на те,
що мій талант набуде найбільшого розвою в ув'язненні. Але я все-таки не зневірився, а вражене невибагливістю моїх прагнень. Провидіння докладе всіх зусиль, щоб вони збулися. Та поки ще я залишався сам один. Мати, ошукана дідом, не втрачала нагоди змалювати мої майбутні радощі. Щоб спокусити мене, вона облаштувала моє життя усім тим, чого не вистачало їй самій – спокоєм, дозвіллям, злагодою. Молодий викладач, ще не одружений, я винаймаю у вродливої літньої пані затишну кімнату, яка пахне лавандою і свіжою білизною. За два кроки від ліцею вечорами я затримуюся у вітальні, щоб побалакати з господинею, яка в захопленні від мене. А втім, усі мене люблять, бо я люб'язний і ввічливий. З усього сказаного я чув лише одне – твоя кімната. Ліцей, вдову полковника, дух провінції я залишаю без уваги і бачив лише кружок світла на своєму столі. Запнуті фіранки посеред кімнати, залитої морком, я схиляюся над зошитом у чорному коленкорі. Мати оповідала далі, перескакуючи через 10 років. За покровителя в мене генеральний інспектор. Я серед обраних світського товариства Урільяка. Молода дружина почуває до мене найніжнішу прихильність і народжує мені гарних здорових дітей. Двох синів і дочку. Дружина отримує спадок. Я купую шматок землі на околиці міста. Ми будуємося і щонеділі всією родиною їздимо простежити, як ідуть роботи. Я до того не дослухався. Упродовж цих 10 років я, коротун в усань, як мій батько, видершись на купу словників, не залишав столу. Вуса мої взялися сивиною, рука пише без угову, зшитки один за одним падають на паркет. Людство спить, ніч, дружина і діти сплять, а може навіть і повмирали. Господиня спить, сон викреслив мене з їхньої пам'яті. Оце так самота. 2 мільярди людей повкладалися спати, а я бовванів над ними, єдиний на чатах. На мене дивиться Дух Святий. Він саме ухвалив повернутися на небо і покинути людей. Настав час принести себе в жертву. Я показую йому рани своєї душі. Сльози, що зросили папір. Він читає через моє плече, його гнів вщухає. Що його вгамувало? Глибина страждань чи довершеність мого творіння? Я відповів собі, що твір. А потайки думав, що страждання. Звичайно, Святий Дух відзначив лише справді мистецькі твори. Але я читав Мюссе, я знав, що твори розпуки найпрекрасніші, і вирішив уполювати красу на приманку відчаю. Слово «геніальність» завжди викликало у мене підозру, а тепер і поготів. Я навіть гидував ним. До чого тут туга, випробування, долання спокуси? В чому, зрештою, заслуга, якщо я просто обдарований? Я ледве міг стерпіти, що мені дано одне тіло і ту саму голову на всі випадки життя. Я не дам закувати себе в призначені для мене обладунки. Я готовий був звалити на свої плечі місію при умові, щоб вона ні на що не спиралася, щоб вона просто собі сяяла в порожнечі абсолюту. Я тайкома перешіптувався зі Святим Духом. «Ти писатимеш», – казав він мені. А я заламував з розпачу руки. «За що, Господи, ти вибрав мене?» «Ні за що». «Тоді чому я?» «А так, знічев'я».
Чи є в мене хоч якась легкість пера? Ніякої. Невже ти гадаєш, ніби великі твори народжуються з-під легких пер? Господи, якщо я такий уже нікчема, то як я спроможуся сотворити книгу? Старанням своїм. Отже, її може написати будь-хто. Будь-хто, але я вибрав тебе. Таке ошуканство було мені дуже вигідним. Дозволяло виставляти на показ всю свою нікчемність і водночас шанувати в собі автора майбутніх шедеврів. Я був обранцем, помазаником, але бездарним. Усе, чого я досягну, прийде завдяки моєму терпінню. Залишалося тільки знайти ті тортури. Це була єдина, але, здавалося, нерозв'язана проблема, оскільки сподіватися на злидні не випадало. Буду я невідомий чи знаменитий, все одно отримуватиму платню у відомстві освіти і ніколи не голодуватиму. Я провіщаю собі жорстокі любовні страждання, але без захвату. Я ненавидів заціпенілих коханців. Мене шокував Сірано, цей фальшивий пардальян, який тупів перед жінками. За справжнім пардальяном тягнувся цілий хвіст залицяльників, котрих він навіть не помічав. Щоправда, смерть його коханої Віолетти навіки розбила йому серце. Вдівство – невигойна рана. А все через жінку. А в тобі одні причина. Але не з її вини. Це дозволить відкинути домагання всіх інших. Треба обміскувати. Якщо навіть припустити, що моя юна орільякська дружина гине в катастрофі, такого горя замало, щоб стати обранцем долі. Воно було водночас і випадкове, і надто буденне. Моя несамовитість усе ж знайшла вихід. Осміяні і гнані, деякі письменники до останнього подиху скніли в ганьбі і забутті. Слава вінчала лише їхні трупи. Ось це саме для мене. Я сумлінно писатиму про Орільяк і його статуї. Нездатний на ненависть, я прагнутиму лише до злагоди і служіння людям. А втім, щойно з'явившись на світ, моя перша книжка викличе скандал. З мене зроблять ворога народу, мене цькуватимуть овернські газети, крамарі відмовлятимуть мені в послугах, осатаніла юрба закидає камінням мої вікна. Щоб урятуватися від лінчування, я змушений буду втікати». Приголомшений, я спочатку проживу довгі місяці в нестямі, без угаву повторюючи. Згляньтеся, це просто якесь непорозуміння, адже людина за своєю природою добра. І зрештою, це справді виявиться непорозумінням. Але Святий Дух не дозволить, щоб воно розвіялося. Я видужаю. Одного дня знову сяду за стіл і напишу нову книгу про море або про гори. Вона не знайде видавця. Гнаний, змушений переховуватися, можливо, засуджений, я напишу інші книги, багато книг, перекладу Горація віршами, викладу свої скромні і вельми мудрі міркування щодо педагогіки. Нічого не вдієш. У дорожній скринці накопичуватимуться невидані зшитки. Ця історія мала два висновки. Я вибирав перший або другий, залежно від настрою. У тужливі дні я бачив себе вмирущим на залізному ліжку, а всіма зневаженим, сповненим відчаю,
саме в ту хвилину, коли Слава підносила до вуст свою сурму. Інколи я дарував собі трохи щастя. У 50 років, пробуючи нове перо, я пишу своє ім'я на рукописі, який згодом губиться. Хтось знаходить його на горищі, в рівчаку, в комірчині будинку, який я щойно покинув. Читає, приголомшений, відносить його до Артема Фаяра, знаменитого видавця Мішеля Зевако. Стався справжній тріумф. 10 000 примірників розійшлося за 2 дні. Повсюдне каяття. Ціла юрба репортерів кидається на мої пошуки, але за мною вже і слід запав. Самітник. Я ще тривалий час навідаю про цю раптову зміну громадської думки. Нарешті, одного разу, ховаючись від дощу, я заходжу в кав'ярню, розгортаю газету, яка валялася під рукою, і що я бачу? Жан-Поль Сартр, письменник-загадка, співець Орільяка, поет моря. На 3-й сторінці 6 колонок, набраних жирним шрифтом. Я торжествую. Ні, я в солодкій меланхолії. Хай там як, я повертаюся додому. З допомогою господині запаковую і перев'язую мотузкою дорожню скриньку із шитками і спроваджую її до Фаяра беззворотньої адреси. Цієї миті я уривав свою оповідку, перебираючи в голові найчудовніші комбінації. Якщо я відправлю посилку з того самого міста, де мешкаю, журналісти як оком змигнути викриють мій сховок. Найліпше я захоплю валізу з собою в Париж і там доправлю пакунок у видавництво через посильного. Перед відходом потяга я ще встигну відвідати місця мого дитинства. Вулицю Легов, вулицю Суфло, Люксембурзький сад. Мене потягне відвідати Бальзар. Я пригадаю, що дід, який на той час уже помер, декілька разів водив мене туди 1913 року. Ми сідали поряд на лаві, всі дивилися на нас поблажливо. Дід замовляв собі кухоль пива, а мені – невеличкий кухлик, і я відчував, що мене люблять. І ось тепер, 50-річний і журливий, я прочиняю двері пивниці і прошу гарсона принести пива. За сусіднім столиком молоді й гарні жінки про щось жваво розмовляють, згадуючи моє ім'я. «Ох!» – бідкається одна з них. Нехай він буде старий, бридкий, дарма. Я віддала б 30 років свого життя, аби лиш стати його дружиною. Я посміхаюся їй гордо і сумно. Вона відповідає мені здивованою усмішкою. Я встаю і йду геть. Довгий час я шліфував цей епізод і сотні інших, від котрих убережу читача. В них можна розпізнати моє дитинство, спроєктоване в майбутнє, моє становище в сім'ї, вигадки, що володіли мною в 6-річному віці, забаганки моїх невизнаних паладинів. У 9 років я ще дувся на світ, отримуючи від цього велику насолоду. Через примхи я несхитний, невблаганний страдник, увічнював те непорозуміння, від якого, здавалося, навіть самому Духові Святому урвався терпець. Чому я не назвав свого імені цій чарівній своїй прихильниці? Ох, скрушно зітхав я, вона з'явилася надто пізно. Але у всякому разі вона згодна. Гадаю, але ж я надто бідний. Надто бідний? Авторські права. Мене не зупиняло і це заперечення. Я написав Фаярові, щоб він роздав гроші, які належать мені з лидарем.
Але потрібна була розв'язка. Гаразд. Я згасав у своєму закутку, всіма покинутий, але спокійний. Моя місія завершена. Одне вражає мене в цій співаній, переспіваній історії. З того знаменитого дня, коли я натрапляю на своє ім'я в газеті, рветься пружина, і я доходжу краю. Я журно насолоджуюся своєю славою, але більше не пишу. Суть обох розв'язок одна. Чи я помираю, щоб народитися задля слави? Чи спочатку приходить слава, щоб мене убити? Бажання писати таїть у собі відмову від життя. В ту пору мене схвилювала одна втішна оповідка. Вже й не пригадаю, звідки вичитана. Дія відбувається в минулому сторіччі. На одному з сибірських полустанків сюди-туди походжає якийсь письменник, чекаючи потяга. На виднокрузі жодної халупки, жодної живої душі. Письменник понуро опустив свою велику втомлену голову. Він підсліпий, неодружений, брутальний, завжди сердитий. Він нудьгує, думає про пухлину простати, про свої борги. І раптом на дорозі, що в'ється вздовж залізниці, з'являється карета. Звідти вискакує молода графиня. Підбігає до мандрівця, якого вона з роду з віку не бачила, але запевняє, що впізнала його по колись показаному їй дагеротипу. Кланяється, хапає його праву руку і цілує. На цьому оповідання уривається, і я досі не втямлю, що хотів сказати автор. У 9-річному віці мене захоплювало, що у цього письменника Буркотуна навіть серед степу знайшлися читачки, і що така прекрасна панянка з'явилася нагадати йому про забуту ним славу. Це і було справжнім народженням. А якщо заглянути ще глибше – смертю. Я відчув це і хотів цього теж. Живого простолюдця аристократка не вшанує таким захопленням. Графиня, здавалося, говорила йому: «Якщо я наважилась підійти до вас і торкнутися вас, то нема потреби дотримуватися приписів мого високого рангу. Мені байдуже, що ви подумаєте про мій учинок. Ви для мене не просто людина, а символ вашої творчості». Здоланий поцілунком за 1000 верст від Петербурга, на відстані 55 років від дня свого народження, мандрівець спалахував полум'ям, згоряв у полум'ї власної слави, не залишивши після себе нічого, крім вогненних букв каталога своїх творів. Я бачив, як графиня сідала в свою карету, щезала, і степ знову впадав у самоту. В сутінках потяг проїздив полустанок, не зупиняючись, щоб надолужити запізнення. Я відчував, як від страху по спині пробігали дрижаки, пригадував вітер у деревах і думав: графиня – це смерть. Одного дня вона з'явиться на безлюдній дорозі і поцілує мої пальці. Смерть викликала у мене млість, оскільки я не любив життя. Цим пояснюється жах, який вона навіювала на мене. Ототожнивши її зі славою, я зробив із смерті своє призначення. Я захотів померти. Інколи крижаний страх сковував моє нетерпіння. Але ненадовго. Моя свята радість воскресала, і я чекав блискавиці, яка спопалить мене до кісток. У наших потаємних задумах неподільно сплетені наміри і викрутні. Я добре бачив, що божевільні ідеї писати, щоб виправдати своє існування, а всупереч її підступності і оманливості, крилося щось реальне. Це доводиться тим, що минуло вже 50 років, а я
ще пишу. Але якщо я підіймаюся до першоджерел, то передусім у цій ідеї бачу викрутні, самогубство навпаки. Так, дужче, ніж епопеї, дужче, ніж страдництва, я жадав смерті. Я довго побоювався, що закінчу дні, як і почав, де трапиться, аби як, і що цей невразний скін буде лиш відблиском мого невразного народження. Моє покликання змінило все. Удари шпаги минають, написане залишається. Я відкрив для себе, що даритель у красному письменстві може обернутися на власний дар, тобто на об'єкт у чистому вигляді. Випадок зробив мене людиною, великодужність зробить мене книгою. Я зможу відлити у бронзових письменах своє базікання, свою свідомість, замінити марноту життя незнищеністю написів, плоть стилем, кволі спіральні витки часу вічністю, постати перед Святим Духом, мов якийсь мовний осад, зробитися насланням для роду людського, зрештою стати іншим, іншим, ніж я сам, іншим, ніж решта, іншим, ніж усе. Я почну з того, що зроблю своє тіло непідвладним часові, а потім запропоную його споживачам. Я писатиму не задля втіхи, а щоб висікти це безсмертне тіло у слові. З вершини моєї могили народження видалося мені неминучим злом, суто тимчасовим утіленням, котре готувало мене до перетворення. Щоб воскреснути, слід писати. Щоб писати, конче потрібні мозок, очі, руки. Завершу. Великим форматом, тріпочучи всіма сторінками, щоб умоститися на полиці Національної бібліотеки. Ці метелики будуть не чим іншим, як моїм власним «я». 25 томів, 18 тисяч сторінок тексту, 300 гравюр, зокрема і портрет автора. Мої кістки – це коленкор і картон. Моя – пергаментна плоть відгонить клеєм і грибами. Я влаштувався з усіма вигодами на 60 кілограмах паперу. Я воскресаю, кінець кінцем стаю повноцінною людиною, що мислить, розмовляє, співає, може грізно гримнути, що утверджує себе з рішучою незручністю матерії. Мене беруть, мене розгортають, мене кладуть на стіл, мене погладжують долоною, а інколи розпростовують так, що чується хрускіт. Я терплю все це, а потім раптом спалахую, засліплюю, наказую на відстані. Мій владний голос долає простір і час. Я караю злих, захищаю добрих. Ніхто мене не може ні забути, ні замовчати. Я великий ідол, зручний і грізний. Моя свідомість розпалася на друзки, тим краще. Вона заполонила інші свідомості. Мене читають, я впадаю у вічі. Про мене говорять, я у всіх на вустах. Я – мова, універсальна і неповторна. У мільйонах поглядів я відбиваюся непогамовною цікавістю. Для того, хто зуміє мене полюбити, я найпотаємніший трепет його душі. Але якщо він захоче доторкнутися до мене рукою, я розтану і зникну. Я більше ніде не існую. Я нарешті повсюди. Паразитую на людстві, мої доброчинства підточують його
і примушують безкінечно відтворювати мене з нічого. Фокус удався. Я поховав смерть у савані слави. Віднині я думав лише про славу, не згадуючи смерті, не здогадуючись, що обидві вони – одне ціле. Нині, коли я пишу ці рядки, то знаю, що мій час минув. Залишилося декілька років. Так ось, я чітко собі уявляю, без великої радості, грядущу старість і майбутню неміч. Неміч і смерть тих, котрих я обожую, а власну смерть – ніколи. Отже, я немов даю своїм близьким зрозуміти. Дехто з них на 15, 20, а то 30 років молодший за мене. Як мені прикро пережити їх. Вони потішаються наді мною, і я сміюся разом із ними. Але вони нічого не можуть і не зможуть змінити. У 9 років я пережив операцію, внаслідок якої в мене було видалено здатність відчувати певне розчулення, властиве, як кажуть, нашій природі. 10 років потому в педагогічному інституті, підвладні цьому розчуленню, серед ночі зненацька просиналися від жаху або люті мої найкращі друзі. Я ж спав, як мертвий. Після важкої хвороби один із них запевняв нас, що пізнав усі муки агонії аж до останнього подиху. Нізан був найодержиміший. Інколи наяву він бачив себе трупом. Він підіймався, в очах кишіла хробачня, брав навпомоцки свого імпозантного капелюха з круглим верхом, щезав. Через 2 дні його знаходили п'яного в товаристві якихось незнайомців. В ряди годин в якійсь хижі ці роковані на смерті розповідали про свої безсонні ночі, ділилися досвідом небуття. Вони розуміли один одного з півслова. Я їх слухав, любив і горів бажанням бути схожим на них. Та хоч як пнувся я зі шкіри, до моєї свідомості проникали тільки банальності, котрі можна почути на похоронах. От жила людина і померла. Не відають, кому судилося жити, кому померти. За годину до смерті ще живеш. Я не сумніваюся, що в їхніх словах є якийсь невловний для мене зміст. Я заздрісно мовчав, я почувався невтаємниченим. Кінчалося все тим, що зверталися до мене наперед, уже гнівуючись. А тебе це не хвилює? Я розводив руками безпорадно і принижено. Вони роздратовано реготали, їх сліпив спалах очевидності, що нею їм не вдавалося поділитися зі мною. Невже, укладаючися спати, тобі ніколи не спадало на думку, що є люди, котрі помирають уві сні? Невже ти ніколи не думав, коли чистив зуби? Ось і прийшов край. Це мій останній день. Невже ти ніколи не відчував, що треба поспішати? Поспішати, що часу катма. Гадаєш, ти безсмертний? Я відповів наполовину зухвало, наполовину за звичкою. А вже ж я вважаю себе безсмертним. Більшої брехні годі шукати. Я застрахувався від випадкової смерті. Ото й усе. Святий Дух дав мені довготермінове замовлення. Тепер він мусить дати час на його виконання. Вибраний у почесні покійники, я був самою смертю застрахований від катастроф, крововиливів, перитоніту. Ми умовилися з нею про дату зустрічі. Якщо я прийду на побачення надто рано, я не здибаюся з нею. Друзі могли скільки завгодно докоряти мені, що я ніколи не думаю про смерть. Їм було просто невтямки, що я ні на хвилину не припиняю нею жити.
Сьогодні я визнаю за ними правду. Вони цілком прийняли умови людського існування і навіть тривогу. Я вибрав спокій, і в глибині душі я справді вважав себе безсмертним. Я заздалегідь убив себе, оскільки лише небіжчики втішаються безсмертям. Нізан і Майо знали, що стануть жертвами звірячого нападу, що живі і повнокровні вони будуть вирвані зі світу. Я лукавив із собою. Щоб позбавити смерть її варварської суті, я поклав собі бачити в ній мету, а в житті єдиний відомий спосіб померти. Я неквапом наближався до скону, усвідомлюючи, що надії бажань мені вистачить лише для заповнення моїх книг. Упевнений, що останнє поривання мого серця впишеться в останню сторінку останнього тому моїх творів і що смерті дістанеться лише мрець. Нізан у 20 років дивився на жінок і на машини, на блага світу всього з жадобою відчаю. Він квапився все побачити, а все похопити, і то негайно. Я дивився також, проте радше із старанності, аніж із хтивості. Земне життя дано мені не для втіхи, а для підведення підсумків. Це було дуже зручно. Через малодушність вельми чемної дитини, через боязкість я ухилився від ризику існувати відкрито, вільно, без гарантії проведіння. Я переконав себе, що все визначено заздалегідь, ба більше, що все вже в минулому. Таке ошуканство, вочевидь, уберегло мене від спокуси полюбити себе. Загроза знищення примушувала кожного з моїх друзів ховатися в сьогоденні, усвідомлювати неповторність свого смертного життя і вважати себе зворушливим, недорожчим, єдиним. Кожен був залюблений у себе, а я, мрець, собі не подобався. Я вважав себе досить посереднім, ще зануднішим, ніж великий Корнель. І моя індивідуальність суб'єкта була мені цікава лише тому, що готувала мить, яка оберне мене на об'єкт. Чи означає це, що я був скромніший? Ані трохи, просто хитріший. Любов до себе я передоручав своїм нащадкам. Одного чудового дня я ощасливлю, не знаю чим, серця чоловіків і жінок, котрі ще не народилися. Я був ще підступніший, ще лицемірніший. Я потайки відмовлявся від життя, яке вважав нудотним і яке слугувало мені лише інструментом моєї смерті, щоб цим порятувати його. Я споглядав його очима нащадків, і воно здавалося мені зворушливою і прекрасною історією, котру я прожив задля всіх. Завдяки мені вже нікому не доведеться переживати його наново. Досить просто розповісти. Я був воістину одержимий цим. Обравши своїм майбутнім минуле великого небіжчика, я намагався жити в зворотній послідовності. Між 9 і 10 роками я став цілком посмертним. Це був не лише мій гріх. Дід виховував мене в ілюзії ретроспективності. Хоча він теж, до речі, невинний, і я зовсім не збираюся нарікати на нього. Цей міраж – мимовільний плід культури. Коли очевидці смерті великої людини помруть, сама смерть назавжди втрачає свою раптовість. Час перетворює її на рису характеру. Давній покійник мертвий за своєю природою. При хрещенні він такий же мертвий, як і після соборування. Його життя належить нам, ми, залежно від свого бажання, заходимо в нього з одного кінця, з другого – зсередини, йдемо до смерті або народження.
Отже, хронологічний порядок розірвано, і відновити його неможливо. Ця постать більше нічим не ризикує. Для неї усе, мов мертвому кадило. Його існування зберігає видимість розвитку, але якщо хтось захоче оживити мерця, то всі події його життя стиснуться в одну мить. Намарне спробуєте ви посісти місце мерця, вдаючи, що поділяєте його пристрасті, помилки, упередженість, відновлюючи зламаний опір, швидкоплинну досаду чи страх. А все одно ви будете оцінювати поведінку небіжчика у світлі результатів, котрі годі передбачити, і знань, яких він не мав, він будь-що будь надаватиме особливої ваги подіям, що незабаром виявляться знаменними, хоча він не звернув на них уваги. Ось вам і міраж. Майбутнє реальніше за теперішнє. Не варто дивуватися. Життя прожито, достаток не в полі, а в коморі. Покійник залишається на півдорозі між буттям і його вартістю, між грубим фактом і його відтворенням. Його буття замикається в коло, кожен оберт кола – все його життя. А в салонах Араса, молодий адвокат, холодний і манірний, носить під пахвою свою власну голову. Адже це покійний Робеспьєр. Голова кровоточить, але не плямує килима. Жоден із гостей її не помічає, проте ми тільки її бачимо. Потрібно ще років із 5, щоб вона скотилася в кошик. А вона, ось дички, відрубана, декламує мадригали, незважаючи на зламану щелепу. Відомо, що коли оптичний обман вчасно помітити, то він перестає заважати. Є способи внести поправку, але у ту добу служителі культури його маскували, підживлюючи ним свій ідеалізм. Коли велика думка хоче з'явитися на світ Божий, вона назирає собі в утробі жінки велику людину, котра буде її провісником. Вона вибирає їй умови життя, середовище, точно дозує розуміння і обмеженість близьких, регламентує її освіченість. Це ніде не розголошувалося, але все наводило на думку, що у ланцюгу причини наслідків криється інша послідовність, протилежна. Я з захватом скористався цим міражем, щоб остаточно застрахувати свою долю. Я взяв час, перевернув його з ніг на голову, і все стало зрозумілим. Початок цьому поклала темно-синя книжечка із потьмянілими золотими галунами, цупкі сторінки якої відгонили трупом. Вона мала назву «Дитинство славетних людей». Напис посвідчував, що мій дядько Жорж отримав її 1885 року як другу нагороду за успіхи в арифметиці. Я натрапив на неї в часи моїх екзотичних мандрівок, погортав, потім пожбурив роздратовано. Ці юні обранці ані трохи не скидалися на вундеркіндів. У них не було нічого спільного зі мною, окрім пісних чеснот. Тож навіщо про них розводитися? Кінець кінцем книжка зникла. Я вирішив покарати її, заховавши подалі. Через рік я перерив усі полиці, щоб відшукати її. Я змінився, а вундеркінд став великою людиною, жертвою дитинства. Яка дивовижа! Книга також змінилася. Слова були ті самі, але мова йшла про мене. Я перечував, що ця книга мене занапастить. Я її зненавидів і боявся. Щодня
Перед тим, як її розгорнути, я сідав напроти вікна. А в разі небезпеки я широко розплющу очі назустріч справжньому денному світові. Якими кумедними видаються мені сьогодні ті, котрі жалкують про вплив Фантомаса або Андре Жіда. Невже вони гадають, що діти самі не знайдуть для себе отрути? Я ковтав її з тупою затятістю наркомана. Проте вона видавалася цілком безпечною. Вона заохочувала юних читачів. Будеш слухняний, шануватимеш батьків і досягнеш усього, можеш стати навіть Рембрандтом або Моцартом. У коротеньких новелах розповідалося про цілком звичайні справи, цілком звичайних, але чулих і вразливих хлопчиків. Йоганна Себастьяна, Жана Жака чи Жана Батіста. І всі вони, як і я, були щастям своїх родин. Але ось де крилася отрута. Не називаючи імен Руссо, Баха чи Мольєра, автор пускав у хід всю свою майстерність, повсюдно сіючи натяки про їхню майбутню велич, недбало нагадуючи якусь цікавинку з їхніх найславетніших творів чи діянь, монтуючи свої оповідки таким чином, що найнікчемніший випадок сприймався у ракурсі прийдешніх подій. Щоденно штовханину раптом оповила казкова тиша. Все завмирало в чеканні майбутнього. Якийсь Санті помирав від бажання побачити папу. Він домігся, щоб його повели на Майдан у день, коли Святий Отець проходитиме ним. Хлопчик по полотнів, витріщивши очі, нарешті хтось його запитав. «Гадаю, ти задоволений, Рафаелю? Ти хоч розглядів нашого святого отця?» Але той розгублено відповів. «Якого ще святого отця? Я бачив лише барви». Одного разу маленький Мігель, який мріяв про військову кар'єру, сидів під деревом, насолоджуючись лицарським романом. Як раптом аж підскочив від громового брязкоту криці. То був старий причинний, що мешкав у сусідстві. Дрібний зубожілий дворянин, що гарцював на своїй шкапі, штрикаючи у вітряк іржавим списом. За обідом Мігель так кумедно мило розповідав про пригоду, що з ним трапилося. Аж усі за боки бралися від сміху. Але згодом, зайшовши до своєї кімнати, він пожбурив роман на підлогу, топтав його ногами і довго ридав. Ці діти помилялися, а вони гадали, що чинять і говорять, як їм заманеться. А насправді найменший їхній вислів мав реальну мету, провіщаючи роковану їм долю. Поза їхніми спинами ми з автором обмінювалися розчуленими усмішками. Я читав життєписи цих удаваних посередностей так, як їх задумав Бог, починаючи з кінця. Спочатку я радів, то мої брати, їхня слава була відблиском моєї. А потім усе переплуталось. Я опинився по той біч сторінки, всередині книги. Дитинство Жана Поля скидалося на дитинство Жана Жака чи Йогана Себастьяна. Хоч би що він робив, усе було значущою призвісткою. Лише цього разу автор підморгував моїм онукам у других. Ці майбутні діти, котрих я навіть уявити собі не міг, споглядали мене від смерті до народження. Я безупинно надсилав їм пророцтва, незрозумілі мені самому. Я здригався, пройнятий холодом смерті, що скеровувала кожен мій порух. Позбавлений права власності на самого себе, я намагався вибратися з книги, стати знову читачем. Я підводив голову, я просив допомоги в денного світла, але це також було знаменням. Раптове хвилювання, сумнів, порух очей і шиї. Як усе це розтлумачать 2013 року ті, у котрих будуть два ключі від мене – творчість і смерть? Я не міг спекатися книги,
давно вже прочитаної. Я й далі залишався одним із її персонажів. Я вистежував себе. Годину тому я базікав із матір'ю, що я провістив. Я пригадував окремі слова з розмови, повторював їх уголос, але все дарма. Фрази ковзали, абсолютно незрозумілі для мене. А власний голос звучав у моїх вухах, мов чужий. Якийсь янгол, шибай голова, башкетував у моїй голові, зчинюючи безлад у думках. І цим янголом був русявий хлопчина 30-го сторіччя, що, сидячи напроти вікна, стежив за мною крізь книжку. А сповнений любові, я з жахом відчував, як його погляд пришпилює мене до мого тисячоліття. Я підлаштовувався під нього, розсипав довкола фрази з підтекстом. Ан-Марі, увійшовши, заставала мене за партою. Я щось пописував, вона казала. «Як темно! Мій любий, ти зіпсуєш собі очі!» Це була нагода, щоб невинно відповісти. Я міг би писати і в пітьмі. Вона сміялася, називала мене дурненьким, вмикала світло. А тим часом доля винесла свій присуд. Ні я, ні вона не знали, що 3000-й рік вже оповіщений про мою майбутню недугу. І справді, наприкінці мого життя, страждаючи від сліпоти ще дужче, ніж Бетховен від глухоти, я навпомицьки працюватиму над своїм останнім твором. Рукопис знайдуть серед моїх паперів, люди скажуть розчаровано. Та тут і не вчитає ніхто. Хтось навіть запропонує пожбурити його на смітник. Кінець кінцем муніципальна бібліотека Орільяка забере його до сховку з самої пошани до автора. А всіма забутий, він там пролежить 100 років. А перегодом однієї днини молоді ерудити з любові до мене спробують його розшифрувати. Їм замало буде всього життя, щоб відтворити те, що, певно ж, виявиться моїм шедевром. Мати вийшла з кімнати, і, залишившись сам, я повторював, не квапом і, головне, не задумуючись, у пітьмі. Лунав сухий хрускіт. Мій далекий праправнук розгортав книжку. Він марив дитинством свого прапрадіда. І по його щоках текли сльози. «Це все-таки правда», – зітхав він. Жан-Поль писав у пітьмі. Я пишався перед іще ненародженими дітьми, схожими на мене, як дві краплі води. Я лив сльози, уявляючи, як вони плакатимуть наді мною. Я бачив свою смерть їхніми очима. Вона була вже позаду. Це було моє «я». Я обернувся на власний некролог. Прочитавши все це, один із друзів стурбовано гляне на мене. «Ви, – сказав він, – хворі ще серйозніше, ніж я думав». «Хворий? Їй, бо не знаю. Мій безум чудово попрацював. Як на мене, головне питання радше в тому, чи є щирість. У 9 років я ще не доріс до неї, згодом залишивши її далеко позаду. Спочатку я мав чудове здоров'я. Маленький пустун, що вмів вчасно зупинитися. Але я був наполегливим і навіть в ошуканстві залишався найкмітливішим. Нині я розцінюю своє штукарство як духовну гімнастику, а свою нещирість як карикатуру на цілковиту щирість, що весь час торкалася мене, проте до рук не давалась. Я не вибрав собі покликання, мені його накинули. Насправді нічого й не трапилося. Слова кинуті мимохідь якоюсь старою жінкою і макіавелізм Шарля. Але цього було досить, щоб мене переконати. Дорослі, які оселилися в моїй душі, вказували пальцем на мою зірку. Я її не бачив. Натомість бачив палець і вірив їм, бо вони буцімто вірили в мене.
Вони повідали мені про існування великих небіжчиків. Один із них ще має померти. Наполеона, Фемістокла, Філіпа Августа, Жана Поля Сартра. Засумніватися в цьому означало засумніватися в дорослих. І з останнім не завадило познайомитися ближче. Задля цього я звивався в судомах самовияву. Розкриття свого дару, цим я скидався на холодну жінку, котра, звиваючись, намагається викликати оргазм, а потім ладна підмінити його конвульсіями. Це симуляція, чи точніше, зайве завзяття. Хай там як, я нічого не досяг. Здавалося, що якась мить і наступить прозріння, котре відкриє мені мене самого. Але воно втікало, і зрештою наслідком моїх зусиль стало відчуття непевності і серйозні нервові розлади. Ніщо не могло ані утвердити, ані спростувати моїх повноважень, оскільки вони ґрунтувалися на авторитеті дорослих, на їхній незаперечній доброті. Недосяжний, запечатаний мандат залишався в мені, але належав мені так мало, що я ні на мить не сумнівався в ньому, що я не міг ні відкинути його, ні прийняти. Віра, хоч яка щира, ніколи не буде повна. Її потрібно всякчас підживлювати або принаймні вберігати від руйнації. Я був рокований на знаменитість. Я мав могилу на цвинтарі, Пер-Лашез, а можливо, навіть у Пантеоні. Свій проспект у Парижі, свої сквери і майдани у провінції і за кордоном. Та все ж осердя мого оптимізму невидимо, нечутно підточував сумнів. Я підозрював себе в цілковитому безсиллі. У лікарні Святої Анни один хворий кричав зі свого ліжка. «Я принц! Наказу арештувати великого герцога!» До нього підходили, шепотіли на вухо. «Висякайся!» Він сякався. Його запитували. «Ти хто з фаху?» Він тихо відповідав. «Швець!» І знову починав волати. Мені здається, що всі ми схожі на цього причинного. У всякому разі, я на 9-му році життя чимось нагадував його. Я був і принцем, і шевцем. Через 2 роки я начебто видужав. Принц зник, швець ні в що не вірив. Я навіть більше не писав. А викинуті на смітник, загублені, спалені шитки для романів поступилися місцем шиткам для граматичного розбору, диктантів та арифметики. Якби хто проник у мою голову, відкрито усім вітрам, то він натрапив би там на кілька бюстів знаменитостей. Нетвердо вивчену табличку множення і потрійне правило – 32 департаменти з адміністративними центрами. Але без суперфактур, якусь ружу, названу «Ружа Ружіру Жіру Журеже». Жодних сиріт, жодного сліду богатирів. Слів «герой», «страдник», «святий» нечутно і невидно. Екс-пардальян отримував щосеместра довідку про задовільний стан здоров'я. Дитя середнього розумового розвитку і високої моральності, здібностей до точних наук. Мало уява розвинута, чулий, цілком нормальний, незважаючи на манірність, яка небавом стала сливи непомітною. Насправді ж, я зсунувся з глузду. Через 2 події, одна з яких мала громадський характер, друга приватний, з мене видало рештки розуму. Перша була справжньою несподіванкою. У липні 1914 року ще налічувалося кілька лихих людей. Але 2 серпня
Зненацька доброчесність захопила владу і почала правити. Усі французи стали добрими. Дідові вороги кидалися йому в обійми. Видавці пішли добровольцями на військову службу. Дрібний люд провіщав. Наші друзі прислухалися до великих і простих слів свого швейцара. Листоноші, сантехніка, всі голосно висловлювали захоплення, окрім баби, яка явно викликала підозру. Я був у захваті. Франція грала для мене комедію. Я ламав комедію для Франції. Проте війна мені швидко набридла. Вона так мало порушувала розпорядок мого життя, що я, напевне, забув би її, якби не пройнявся до неї огидою, помітивши, що війна позбавила мене книг. Мої улюблені видання зникли з газетних кіосків. Арну Галопен, Жоваль, Жан де Лаїр розлучилися зі своїми улюбленими героями, підлітками, моїми братами, котрі вирушали в навколосвітні мандри на біплані чи гідролітакові, вдвох або втрьох ставали на герць із цілою сотнею. Колоніалістські романи довоєнних часів поступилися місцем воєнізованим романам, заселеним юнгами, молодими ельзасцями, сиротами, синами полку. Я зненавидів цих приходьків. Маленькі шукачі пригод нагадували мені вундеркіндів, бо вони винищували тубільців у джунглях. А тубільці, зрештою, дорослі. Сам вундеркінд, я впізнавав у них себе. А чого варті ці сини полку? Адже все відбувалося незалежно від них. Індивідуальний героїзм похитнувся. У змаганні з дикунами він спирався на перевагу в озброєнні. А що виставити супроти німецьких гармат? Потрібні інші гармати. Гармаші, армія. А серед хоробрих вояків, що, погладжуючи його по голові, опіклися ним, вундеркінд сходив на дитячий розум. І я разом з ним. Час від часу автор, співчуваючи мені, доручав віднести повідомлення. Німці полонили мене. Я гордо й мужньо тримався, потім утікав, добирався до своїх позицій, доповідав про виконане завдання. Мене, звичайно, вітали, але без великого піднесення. У батьківському погляді генерала я не бачив сліпого захвату вдів і сиріт. Я втратив ініціативу. Битви виграні, війну виграють без мене. Дорослі знову захопили монополію на героїзм. Мені траплялося підібрати гвинтівку вбитого і зробити кілька пострілів. Але жодного разу Арну Галопен і Жан де Лаїр не дозволяли мені ходити в атаку на багнети. Герой підручний, я з нетерпінням чекав призовного віку. А втім, ні, то був не я, а син полку, ельзаський сирота. Я відмежовувався від нього, я загортав книжку. Писати – довга невдячна праця, я знав це і озброївся терпінням. Але читання було мені святом. Я жадав найгучнішої слави і негайно. А яке майбутнє мені пропонували? Стати солдатом? Отакої. Від окремого вояка залежало не більше, ніж від дитини. Він піднімався в атаку разом з іншими, і бій вигравав полк. Мене не вдовольняло бути учасником колективних перемог. Коли Арну Галопен хотів відзначити бійця, то не знаходив нічого ліпшого, як послати його на допомогу пораненому капітанові. Ця сліпа відданість мене дратувала. Раб рятував хазяїна. А втім, це була хоробрість принагідна. Під час війни пай геройства ділився між усіма. Якби ця честь припала якомусь іншому солдатові, той упорався б не згірш. Я шаленів. У довоєнному героїзмові я найбільше цінував індивідуалізм і безкорисливість.
Я нехтував усі бліді буденні чесноти і щедро переробляв людину, цілком покладаючись на власний розсуд. Навколосвітня мандрівка на гідролітаку. Пригоди паризького хлопчака. Три бойскаути. Усі ці священні тексти вели мене дорогою смерті і воскресіння. І ось раптом їхні автори мене зрадили. Героїзм зробився загальнодоступним. Звитяга і самовідданість стали буденними чеснотами, ба гірше, їх прирівняли до елементарного обов'язку. Відповідно до цієї метаморфози змінилися й декорації. Колективістські тумани аргони заступили велике неповторне сонце та індивідуалістське сяйво екватора. Після кількох місяців перерви я вирішив знову взятися за перо, щоб написати роман за своїм смаком і дати добрий урок тим добродіям. Ішов жовтень 1914 року. Ми ще не покинули Аркашона. Мати купила мені зшитки, всі однакові, на босковій обкладинці Жанна д'Арк у шоломі, знамення часу. Під заступництвом Діви я розпочав писати історію солдата Перена. Він викрадав кайзера, притягував його зв'язаним до наших окопів. Тоді передусім полком викликав його на поєдинок. Валив на землю і примушував його, приставивши до горлянки ножа, підписати ганебний мир, повернути нам Ельзас-Лотарінгію. Під кінець тижня оповідка вже наганяла на мене смертельну нудьгу. Ідею двобою я запозичив із роману «Плаща і шпаги». Стортбеккер, нащадок давнього шляхетного роду, вигнанець, заходив до розбійницької таверни. Ображений здорованем, ватажком банди, він убивав його ударом кулака. Сам ставав проводирем ватаги і встигав зі своїм військом накивати п'ятами на піратському кораблі. Дія розвивалася за незмінними і неухильними приписами. Треба, щоб поборник зла славився своєю непереможністю, щоб заступник добра бився під гикання і свист, і щоб його несподівана перемога, мов морозом, скувала страхом насмішників. Але я через свою недосвідченість, порушивши всі правила, домігся протилежних наслідків. Кремезний дужий кайзер усе-таки не дотягував до професійного борця. Усі знали наперед, що Перенові, чудовому атлетові, перемогти його, як оком змигнути. До того ж, публіка була настроєна вороже. Наші вояки відкрито виказували ненависть до кайзера. І я був приголомшений тим, як усе перевернулося з ніг на голову. Вільгельм ІІ, злочинний, а всіма покинутий, зневажений і опльований, узурпував у мене на очах королівську самотність моїх героїв. Але були речі набагато прикріші. Досі ніщо не потверджувало, але й не спростовувало моїх, як висловлювалась Луїза, байок. Африка була велика, далека, малозаселена, зв'язку з нею ніякого, ніхто не міг довести, що моїх мандрівців там нема і що вони не смалять у пігмею саме тієї хвилини, коли я розповідаю про цей бій. Я ніколи не заходив аж так далеко, щоб вважати себе їхнім історіографом, але мені стільки наторочили про правдивість художньої прози, що я почав вірити у правдивість власних байок. Як це виходило, я ще не міг збагнути. Зате моїм майбутнім читачам усе одразу стане зрозумілим. Так, цей безчасний жовтень зробив мене безпорадним свідком зіткнення вигадки і реальності. Кайзер, породжений моїм пером, був переможений і віддавав наказ припинити вогонь. Якщо суворо дотримуватися логіки,
то треба, щоб ця осінь принесла нам мир. Але газети і дорослі зранку до вечора повторювали в один голос, що війна затягується, і то надовго. Я відчув себе ошуканим. Я був брехуном, розповідав нісенітниці, яким ніхто не йнятиме віри. Одне слово, я збагнув, що таке уява. Вперше в житті я прочитав себе, зашарівся по самі вуха. Невже мене тішили ті дитячі вигадки? Я мало не відмовився від літератури. Кінець кінцем я відніс шиток на пляж і запорпав його в пісок. Збентеження вщухло, і я знову повірив у себе. Нема жодного сумніву, я обранець долі. Звичайно, красне письменство має свої секрети, і одного чудового дня воно мені їх відкриє. А поки що мій вік зобов'язував мене до виняткової обачності. Я більше не писав. Ми повернулися до Парижа. Я назавжди розлучився з Арну Галопеном та Жаном Делеїром. Я не міг пробачити цим опортуністам, що не я, а вони мали рацію. Я дувся на війну, епопею пересічності. Розлючений, я зрікся сучасності і обрав собі за притулок минуле. Кілька місяців тому, наприкінці 1913 року, я відкрив для себе Ніка Картера, Буфало Білла, техасця Джека, Сітінга Буля. З початком військових дій ці видання зникли. Дід запевняв, що видавцем був німець. На щастя, на набережній у букіністів можна було знайти більшість цих книг, котрі встигли вийти друком. Я тягнув матінку на набережну Сени. Ми переглядали одну за одною всі розкладки з книжками від вокзалу Дорсе до Аустерліцького вокзалу. Бувало, ми приносили додому одразу по 15 книжок. Незабаром я мав уже близько 500 таких видань. Я розкладав їх на однакові кубки, щоразу перераховуючи і вголос вимовляючи таємничі назви. «Злочин на повітряній кулі», «Спілка з дияволом», «Раби барона Матушимі», «Воскресіння Дезаара». Мені подобалися пожовклі, заплямовані, зашкарублі аркушики з дивним запахом опалого листя. Це й було опале листя, рештки минулого, оскільки війна поклала всьому край. Я знав, що остання пригода людини з довгим волоссям назавжди залишиться для мене невідомою. І ні за що мені не здогадатися, чим закінчаться останні пошуки короля Нишпорок. Ці одинокі герої, як і я, були жертвами світового конфлікту, і через це я їх любив іще дужче. Варто було мені побачити кольорові гравюри на обкладинці, як я не стямлювався з радощів. Буфало Білл мчав на коні через прерії, то переслідуючи індіанців, то втікаючи від них. Найбільше мені припали до серця ілюстрації до Ніка Картера. Вони могли видатися трохи одноманітними, або великий Нишпорка немилосердно лупить своїх ворогів, або вони дубасять його. Але ті бійки відбувалися на вулицях Манхеттена, на пустирищах поміж бурних парканів, чи хистких кубічних споруд, злочин і доброчесність в однаковій мірі були тут поза законом. Убивця і захисник правосуддя, однаково вільні і незалежні, з'ясовували між собою стосунки ударами ножа.
У цьому місті, як і в Африці, сонце пряжило нещадно. Героїзм ставав безконечною імпровізацією. Звідси моя любов до Нью-Йорка. Я забув і про війну, і про свої повноваження. Якщо у мене запитували, що ти робитимеш, коли виростеш? Я люб'язно і скромно відповідав, що писатиму, але мрії про славу і духовну гімнастику я облишив. Можливо, саме завдяки цьому перші роки війни стали для мене найщасливішими роками мого дитинства. Ми з мамою були однолітками і не розлучалися. Вона називала мене своїм кавалером, своїм маленьким захисником. Я розповідав їй про все. Більше, ніж про все. Література, загнана всередину, обернулася базіканням. Потік його не вщухав. Я описував усе, що бачив, і що Ан-Марі бачила не згірш за мене. Будинки, дерева, людей. Я наділяв себе різними почуттями задля втіхи поділитися ними з нею. Я зробився трансформатором енергії. Світ користувався мною, щоб стати словом. Починалося з якогось белькотіння у мене в голові. Хтось казав: «Я йду, я сідаю, я п'ю склянку води, я їм зацукрений мигдаль». Я повторював у голос цей безконечний коментар. «Я йду, мамо, я п'ю склянку води, я сідаю». Здавалося, що у мене два голоси. Один із них майже не належав мені і не корився моїй волі. Він диктував другому свої балачки. Я вирішив, що роздвоююсь. Такий душевний стан тривав до літа. Він виснажував мене, дратував, і зрештою я почав відчувати страх. «Щось говорить у мене в голові», – сказав я матері, яка, на щастя, не схвилювалася. Це не затьмарювало ні моєї радості, ні нашої злагоди. У нас були власні міфи, слівця, улюблені жарти. А впродовж майже цілого року, принаймні одну фразу з 10, я завершував з іронічною покірливістю. «Та дарма!» – я казав. «Ось великий білий пес. Він не білий, а сірий. Та дарма!» Ми взяли зазвичай розповідати одне одному про звичайнісінькі буденні події в епічному стилі. Ми говорили про себе в третій особі множини. Ми чекали на автобус. Він проїздив повз нас, не зупиняючись. Тоді одне з нас кричало. Вони тупнули ногою об землю, проклинаючи небо. І ми починали реготати. На людях нам досить було підморгнути одне одному, щоб відчути себе спільниками. У крамниці чи в кав'ярні продавщиця видавалася нам кумедною. Вийшовши, мати казала: «Я не дивилася на тебе», – боялася пирснути зі сміху їй в обличчя. Я пишався своєю владою. Обмаль таких дітей – котрі можуть одним поглядом примусити матір пирснути зі сміху. Обоє, боязкі, ми і лякалися разом. Якось на набережній я натрапив на 12 випусків «Буфало Білла», котрих у мене ще не було. Мати зібралася заплатити за них, коли підійшов якийсь чоловік, огрядний і блідий, з чорними, як вугілля, очима, з навощеними вусами, а в капелюсі канотьє, з улесливою посмішкою, якою зваблювали джинджики тієї доби. Він утупився в матір, але звернувся до мене. «Бестять тебе, малий, бестять!» – забубонів він квапливо. Спочатку мене це тільки образило. Я не звик, щоб чужі так швидко починали на мене тикати. Але мене вразив його маніякальний погляд. І ту ж мить Ан-Марі і я зробилися однією зляканою дівчинкою,
яка відскочила назад. Він зніяковів і пішов од нас. Я забув тисячі облич, але ту пику, білу як свинячий смалець, я запам'ятав на все життя. Я зовсім нічого не знав про плоть і навіть не уявляв, чого домагається від нас цей добродій. Але очевидність, хоч і така, що здавалося, я усе дотямив, ніби переді мною були зірвані усі покрови. Я відчув цю хіть через Ан-Марі. Через неї я навчився чути нюхом самця, боятися його, ненавидіти. Цей випадок зміцнив наші стосунки. Я дрібцював із суворим поглядом, тримаючи матір за руку, цілком упевнений, що оберігаю її. Хіба це не спогад про ті роки? Я ще й нині з задоволенням спостерігаю, коли якийсь надто серйозний хлопчик поважно і лагідно розмовляє зі своєю мамою дитям. Я обожую цю зворушливу лякливу дружбу, що народжується без участі чоловіків і спрямована супроти них. Я довго дивлюся на ці дитинні пари, а потім згадую, що я теж чоловік, і відводжу погляд. Друга подія сталася в жовтні 1915 року. Мені виповнилося 9 років і 3 місяці, тож під домашнім арештом мене годі було тримати далі. Шарль Швейцер притлумив свої образи і записав мене в підготовчий клас ліцею Генріха IV як екстерна. Після першого ж твору я посів останнє місце в класі. Юний феодал, я сприймав навчання як власні пута. Мадмуазель Марі Луїза віддавала мені свої знання з любові до мене. Я в доброті своїй приймав їх з любові до неї. Я був збентежений цими лекціями екс-катедра, з кафедри, котрі адресувалися усім, збентежений демократичною холодністю закону. Безконечні порівняння були не на мою користь. Моя вигадана вищість розвіялась, як дим. Завжди знаходився хтось, хто відповідав ліпше і швидше за мене. Я був надто розбещений любов'ю, щоб засумніватися в собі. Я від щирого серця захоплювався товаришами, але їм не заздрив. Мій час іще настане, а в 50 літ. Одне слово, я опускався, ані трохи не страждаючи від того. В несамовитій затятості я старанно здавав свої огидні роботи. Дід уже нахмурив брови, мати поквапилася зустрітися з паном Олів'є, моїм класним наставником. Він прийняв нас у своєму тісному помешканні старого парубка. Мати заговорила співучим голосом, я стояв біля її фотеля і наслухав, дивлячись на сонце крізь запилені шиби. Вона намагалася довести, що я вартий більшого, ніж мої шкільні роботи. Я сам вивчився читати, я писав романи. Вичерпавши всі аргументи, вона призналася, що я народився 10-місячним. Ліпше проварився, ніж інші, ліпше підрум'янився, пропікся, оскільки довше залишався в печі. Зворушений радше її принадами, ніж моїми чеснотами, пан Олів'є уважно слухав. Це був високий худий чоловік, лисий із чималим черепом, запалими очима, обличчям ніби з воску і кількома рудими волосинками під довгим яструбиним носом. Він відмовився давати мені приватні уроки, але пообіцяв простежити. На більше я й не сподівався. Я ловив його погляд під час уроків. Він говорив лише для мене. Я був у цьому впевнений. Я повірив, що він мене любить. Я любив його.
Кілька добрих слів довершили справу. Без великих зусиль я став досить непоганим учнем. Дід бурчав, переглядаючи табель з оцінками за триместр, але вже не думав забирати мене з ліцею. У п'ятому класі прийшли інші вчителі. Я втратив особливу прихильність, але вже звикся з демократією. Через навчання на романи в мене не залишалося часу, а з появою нових друзів бажання писати пропало зовсім. Нарешті я завів собі товаришів. Мене, вигнанця міських садів, прийняли тут з першого дня і найприроднішим чином. Я не встиг і оком змигнути. Сказати по щирості, мої друзі більше скидалися на мене, ніж юні пардальяни, котрі розбили моє серце. То були екстерни, розпещені діти, старанні учні. Байдуже, я тріумфував, я вів подвійне життя. А в родинному колі я й далі вдавав чоловіка. Але поміж себе діти не терплять інфантильності. Вони справжні чоловіки. Чоловік між чоловіками. Я щоденно виходив із ліцею в товаристві трьох малакенів – Жана, Рене і Андре. Поля і Норбера Мейрів. Брена, Макса Берка, Грегуара. Галасуючи, ми бігли на Майдан Пантеону. То була мить найвищого щастя. Я стріпував із себе сімейне блазенство. Далекий від бажання чимось блиснути, я відлунював сміхом своїх друзів, підхоплював команди і дотипи, мовчав, прислухався, копіював манери товаришів. Я прагнув одного – злитися з усіма. Зібраний, твердий, веселий, я відчував, що відлитий із сталі, що гріх існування нарешті відпущений. Ми грали в м'яча між останнім притулком видатних людей і пам'ятником Жанові Жакові Руссо. Я був незамінний. Людина на своєму місці. Я вже більше не заздрив панові Сімонно. Кому б відпасував мейр, обводячи Грегуара, якби зараз тут не було мене? Якими нікчемними і похмурими здавалися мрії про славу у порівнянні з цими блискавицями осяяння, котрі висвітлили мені мою необхідність. На жаль, вони згасали набагато швидше, ніж спалахували. Наші матері гадали, що ігри нас надмірно збуджували і збивали окремі особні в єдине юрмище, котре поглинало мене всього. Але ми ніколи не могли надовго забути про своїх батьків. Їхня невидима присутність хутко повертала нас до гуртової самотності кланів тваринного світу. Без мети, без прагнень, без ієрархії наше суспільство вагається між цілковитим злиттям індивідів та їхнім незалежним один від одного, немов паралельним існуванням. Гуртом ми жили справжнім життям, але не могли позбутися відчуття, що дані один одному в борг, а насправді кожен належить до вузького, могутнього і примітивного колективу, що кує власні чародійні міфи, живиться власними помилками і нав'язує нам своє свавілля. Пещені і добромисні, чулі, розважливі, настрахані безладом і з відчуттям огиди до насильства і несправедливості, згуртовані і роз'єднані мовчазним переконанням, що світ створений для нас, що батько кожного з нас для свого сина найкращий у світі, ми дбали, щоб нікого не скривдити і бути чемними навіть у наших іграх.